Раз Бенеш склав повноваження і вже не міг встановитися в статусі президента, то чому Сталін його у 1945 році признав за президента і заставив підписувати договор із Москвою? Бенеш зложив себе повномочія так, що дійсно вже при желанні би вернути собі, уже й сам би то не міг зробити. Но то, що Сталін його вернув до президентства, а сам Бенеш, як незаконний уже президент Чехословакії, призначив собі міністром Філінгера, теж незаконно. І от їх обох заставили в Москві підписати злочасний документ міжнародного договору про так звану Закарпатську Україну, яка по тексту договору по Конституції Чехословакії іменується Подкарпатська Русь. От 29 июня 1945 року. Но то ясно, що воно же сам договор незаконний. Сталін спішив приєднувати Подкарпатську Русь, доки ще не успівали США і Англія тому помішати. Ведь Сталін зато і робив такі помилки, грубі помилки, бо не видів другого пуття. Да, в його руках був перший і останній з їх народних комітетів, де був прийнятий той маніфест, який підписували люди, нібито за муку підписуються, а комуністи українські робили, що то вони підписуються за воз'єднання з матір'ю Україною. Так обманювали наших людей. Возможно, і Верховна Рада нині України за то до днес і не ратифікувала цей договор, міжнародний договор, бо порахували, що він незаконний був з самого початку. Незаконний був президент Бенеш. Возможно, Верховна Рада України за то до днес і не ратифікувала цей договор як законний в Україні, бо він був явно з самого початку незаконний.